Командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Япчанка приїхав до Тернополя, аби розповісти про ситуацію на фронті та потреби свого підрозділу. Чоловік проходить реабілітацію після поранень, які отримав у серпні минулого року. Каже, шукають піхотинців, операторів-безпілотників, бойових медиків, водіїв-механіків, саперів, артилеристів, танкістів, зв'язківців і кухарів. Спочатку, розповідає, усі рекрути навчаються на стрільців. Рекрутинг – це друга мета. Перша і основна мета – це усе ж таки відверто поговорити, відповісти, припускаю, на незручні запитання. До Революції Гідності Олександр Япчанка працював педіатром. Наприкінці 2013-го, каже, зрозумів, що потрібно захищати Україну. Росіяни не покидають своєї мети в кінцевому рахунку прорвати лінію оборони, за якою не буде нікого. Далі вони вже підуть окуповувати міста. Що ми можемо робити у цьому випадку? Перш за все, ми мусимо боротися з ним. Ну, якщо ми опустимо руки, якщо ми капітулюємо, ну, я розумію, що крім того, що ми попадемо в територію безправ'я, ну, ви уявляєте, тут російська влада, просто подумайте собі це. Просто уявіть, ну, ми ж це вже переживали декілька десятків років всього тому. Але це вже не буде Совєтський Союз. Це буде людожерська влада, яка дуже-дуже нас ненавидить. Під час зустрічі боєць відповідав на запитання. Одне з них поставив студент технічного університету Михайло Магас. Цього року я закінчив університет і в липні планую вступати в Збройні Сили України. Цікавлюся також вашим підрозділом. Я хотів вас запитати, чому відбувається таке, що зараз люди якісь такі стали, що коли вони чують про те, що людина хоче йти в армію, вони просто ведуть рукою коло війська. А якщо ти тікаєш від того, то ти молодець. Мені здається, що простіше назвати когось дурним, аніж визнати себе нікчемним. Мені здається, що відповідь тут. Скажи, будь ласка, чи це справедливо, що одні воюють, як Давіч, з 14-го року, а інші не воюють. Під час зустрічі в Тернополі побачив воїна, який допомагав врятувати йому життя, розповідає Олександр Япчанка. Сьогодні я зустрів батька свого побратима з позивним «Аладдін». Він загинув минулого року. Прийшла його мама і батько, і виявилося, що це він мене тоді витягував з тоді, коли я був поранений. Вони з сусідньої бригади фізично нас в ту машину закинули. Ну, це був батько Аладдіна. Це було дуже для мене несподівано. Я не знав насправді, що це він. А ця людина мені врятувала життя, і тільки от я сьогодні зустрів з ним. Я не знав про це. Далі Олександр Япчанка планує відвідати Івано-Франківськ і Луцьк. Діана Качуровська, Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.